Капає, капає. Ну тут холодильник такий мокрий ще, ну того, що не включили шкотили, нічого, коротше, не це. Отак вода виливалася через двері. Двері теж так тепер з трудом відкриваються трошки. Ну, отак от собі все лилося. Будинок Вікторії затопило, коли дівчини не було вдома. З другого поверху полилася вода. Дізналася від сусідів, бо сама була в Одесі, їжу періодично батьки виїхали, я тут лишилася сама. Одразу в машину, сюди приїхала, тут уже все в воді. Ой, коротше, що вам сказати? На другому поверсі невеличка деталь, невеличка трубка прорвало, а біди наробило просто жесть. На другому поверсі в ванні, і воно все стекло на перший поверх. Будинок дерев'яний, деревина розбухла. Кухня, стіни, все. Залило всі розетки, всю побутову техніку, а побутова техніка ще влаштована. Там не в розетку, а через контакти. Коротше, десь тут було, а от замкнуло електрику. Я просто дивом не спалахнула пожежа, і тут все лишилося ціле, і нічого не згоріло. Ну, якщо подивитися так по кухні, можете заглянути, бачите. Там все повозбухало просто. Ці патьоки, це я вже повитирала тут, бо це було в мене по всім стінам. Технічна вода, що подається до мережі водопостачання, пошкодила труби в будинку Вікторії. На стінах, стелі та підлозі плями від іржі. Це оце в оцій ржавчині, це я половину трошки встигла помити. Ось оці штуки. Просто розкрушилися. Ну, бачите, деталі ось валяються. Це з того, що отак от вода пороз'їдала просто метал. Головні водопроводи, що ведуть до будинку, цілі, розповідає Вікторія. Утім, усю електрику та техніку доведеться замінювати. На сьогодні має тільки приїхати електрик, подивитися, чи взагалі щось працює. Я, звісно, що просто в великому шоці була. Коли це виклала в соціальні мережі, скільки історій від людей я просто отримала про те, як наші миколаївці з цим бідкаються зараз, скільки вже разів міняли ту сантехніку, яку велику шкоду то все приносить. А рішення поки що ніякого. Ми поки що замінили деталі. Якби самі труби такі, як будинок ведуть, що поки що цілі, але це поки що. Я не знаю, треба буде за цим слідкувати, тому що, ну, дійсно, перекривати воду постійно, це так порада всім миколаївцям, для того, щоб бути до цього готовими, бо це чекає всіх. І воно ще звідти підкапує. І такі, коротше, ці ржаві потьоки були, якщо так придивитися ще на потолок, це все такі плями, це все від капель ржавих. Там ще он вода є, воно ще он капає. А що тут робить? Сушить, будемо сушити. Зараз з водою розберемося тут. Запустимо воду, котел вімкну, буду сушити. Так, кондиціонер періодично включаю. Побутову техніку буду перевіряти всю проводку, того, що було замикання. Все ж таки, якби будинок дерев'яний. Складно, ну що б зробиш? Кількість проривів та аварій на водогоні збільшилась у 20 разів, повідомив мер міста Олександр Сінкевич. Усе через високий вміст солі у складі технічної води. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.